Є люди, які там вірять, що я чоловік Таньки, ми живемо десь під Тернополем в селі. Як написати, нехай не 10 хвилин жартів, якщо 15 років стажу, здається, що я вже про це жартував. Мене дуже люблять зачіпати політикою, знаєш, бо я ж ніби там якісь маю відношення до кварталу 95, до Зеленського. Але я кажу, люди, ну, я не петраю в політиці, від слова взагалі. Це проект «Живий Львів», наша локація, твоє місто, наші розмови про твоє сьогодення. Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців. Христос заждається, сьогодні в мене гостях Тарас Стадницький, актор та сценарист. Я добавляю завжди тимчасово безробітний. Чому? Та тому що ну, не було такої роботи в 2020 році, ну як не було такої, майже не було ніякої. От, тому що там телевиробництво майже зупинилося, були якісь там моменти, знаєш, такі дуже-дуже рідкісні. Гастролі зупинилися, концерти зупинилися, тому в цьому плані цей рік був такий. Але в іншому плані він був трохи інший. Який? От я зрозумів, що ми не доплачуємо своїм вчителям. Чому? Тому що діти були вдома, і ти розумієш, що оце їх треба навчити, нагодувати, знаєш, якось чимось зайняти. Тобто ми так були попередні роки, що ти от світобудову світу, пояснення цієї світобудови ти перекладав на вчителів. Вони там дітям все пояснювали, знаєш, до нас діти вже приходили і вже якісь там знали відповіді на питання. А тут ти встаєш ранку, і дитина, а чого то так, а чого так, а чого це каша, я її не буду їсти, і ти там виховуєш в собі якісь там дипломатичні навики, комунікативні. От. Тому в цьому сенсі рік був прям шикарний. Є чим прийняти, адже в 2019 році ще навчальний рік був нормальним, а в 2020 вже школярка, правильно? Там вже дві школярки. Дві школярки були в тата, і тато готував. Ну, в мене просто дружина працююча, знаєш, а коли в тебе отака от ситуація, не то, що в тебе в країні ситуація, в світі, ти розумієш, що треба хоча б, щоб хтось в сім'ї працював, відповідно, я дружині казав, ти давай старайся працювати, ну старайся, це так дуже, дуже сильно натягнуто, тому що коли нас троє в хаті, ми там періодично кричимо, верещимо, знаєш. От, а я старався відтягнути на себе всі якісь такі побутово-родинні, якісь комунальні оці всі речі. Переоцінилися такі речі, як бути вдома з дітьми? Звичайно. Чи навчання? Я просто якогось року рахував, що за рік мене не було вдома там 185 днів, знаєш. Та, тобто там два рази ти виїжджав майже по місяцю на зйомки, потім якісь ігри, потім гастролі. І от порівнюючи отакі роки, коли тебе півроку нема вдома, і от цей рік, коли ти фактично там, ну, в нас були зйомки минулого року в лютому, і потім зразу ми мали летіти в Америку на гастролі, туди південніше, воно все припинилося, тобто там мене десь не було місяць вдома на початку року, а решта часу ти такий відкриваєш, знаєш, на все очі. Як зараз працюють колеги? З якими спілкуєтеся? Також вдома сидять з дітьми, чи все ж таки? Ну, по-різному, знаєш, є люди, які мали кілька напрямків роботи. Тобто я так само мав кілька напрямків роботи, і я старався в них розвиватися там в ті короткі перерви, коли там діти на мені не сиділи. Але паралельно, от ми з дітиськами записали там пісню, яка набрала на Ютубі там 1 100 000 переглядів. Це пісня просто знята отак на телефон одним кадром. Але вона була випущена просто дуже вчасно, знаєш. І от це теж якийсь своєрідний напрямок розвитку, коли ти розумієш, що от, ми записали пісню, вона називалася «Що діти їдять на карантині? Татові мозги, мамині мозги». Знаєш, от таке. Але це був якраз пік того, коли батьки усвідомили, що їм в такому середовищі, в такій ситуації прийдеться жити досить довго, і вони от були в паніці, і тут людина з дітьми співає про цю ситуацію. І вертаючись до твого питання, що колеги теж по-різному, бо є люди, для яких там виступи були єдиним, знаєш, варіантом заробітку, єдиним способом, якимось чином отримувати гроші. Тому дехто перекваліфікувався. Дехто почав поєднувати оце, чим він займався, із теперішніми реаліями. От. А оскільки в мене була працююча дружина, то за фінанси я так мінімально не переживав. Я зайнявся якоюсь такою творчістю, на яку мені ніколи не вистачало часу в зв'язку з тим постійним бігом. От. Я би сказав, що цей карантин і оця пандемія, вони трошки і мені, і я так бачу моїм оточуючим, знаєш, бо
періодично трапляються якісь такі стреси, коли людина має зупинитися і чуть-чуть переоцінити це життя. У мене, скажімо, там в два роки тому, два або три, я вже зараз і не згадаю, у мене була операція на серце. Знаєш, це такий теж такий пункт, коли ти такий опа. Ти її пройшов, і ти так зупинився, і трошки по-іншому подивився на життя, якось пріоритети чуть-чуть посунув, дещо взагалі повикидав. І так само ця пандемія, вона дала зрозуміти, що, в принципі, життя, воно дуже, знаєш, таке незаплановане. І деколи треба, ну, і ти не знаєш, що буде завтра, післязавтра і через місяць. І ми так біжимо-біжимо і не помічаємо якихось таких дрібних, але дуже теплих і рідних речей, які йдуть поряд і лишаються непоміченими через оцей теперішній швидкісний ритм, біг, темп, ти отакий женеш. І особисто для мене, оце було таке, знаєш, як, я не знаю, чи ти був в селі, чи виріс в селі. Оце пандемія, як ми такі, як коні були, вона така, стоп. От, тому там я дуже давно носив ідею, і ми з компанією Segment Brand запустили такі футболки. Антимотивуючі українські футболки. Знаєш, от футболочки з написом «Today, tomorrow» закреслено після свят. От, «З понеділка», «Тося will do it». От такі, знаєш. От, потім ми разом з компанією «Leo Coffee» в колаборації зробили таку каву для тата. Та. Що це таке? Це кава, але вона для тата. Тому що це так, як і подарунковий набір, знаєш, бо ми собі сиділи і думали, от для мами, для жінки, для дівчини, от варіантів подарунків мільйон. От прям мільйон. Коли ти питаєш, що подарувати татові, в мене перший варіант, нічого не треба, в мене все є. Другий варіант, класично, пінка для гоління, шкарпетки і труси. І мені здається, що просто в кожного батька, знаєш, є таких три купи. От три купи, одна купа з трусів, шкарпеток і цієї пінки, і він оці подарунки бере, так, знаєш, невимушено посміхається, відкриває. Кидає то все і ходить в старих 20-річних трусах. От. І ми подумали, що от кава це для мене це така дуже особиста тема, тому що я з кави починаю майже кожен свій день. І в мене ще є діти, які теж бачать, що я з кави починаю свій день. І моя дочка Люба намалювала малюнок такий. От мене, як вона бачить, це, ну, знаєш, колись був мультфільм, і там палка-палка огуречик, от мене там так само. От. І з кавою, і ми той малюночок помістили на цю каву. Це такі проекти, з якими ти дуже довго носився, але в зв'язку з якимось таким ритмом, темпом не міг їх реалізувати. А тут була можливість посидіти трошки, подумати, але з іншої сторони і не відтягувати. Тому що це відтягування, знаєш, воно тебе, по-перше, вимучує зсередини, бо ти ніби постійно маєш тримати цю ідею в голові, щоб не забути. А з другої сторони, ти постійно такий в тебе таке почуття невдоволення, бо ти ніби міг би це зробити, а щось не зробив, і воно постійно гризе. І от оці проекти, які вже запущені, які вже зроблені, вони вже такі, от, знаєш, така мінімальна галочка, що вже є. Які питання, Володимир Стадницький, прошу дуже. Тарас Стадницький не любить, коли йому ставлять. Нема таких питань, напевно. Тобто всі питання нормальні? Всі питання нормальні, єдине, що я дуже... В мене є якісь такі, не то що принципи, але є якісь такі моменти, що я не люблю сильно розглагольствувати на тему, в якій я взагалі не петраю. А не петраю я в дуже багатьох темах. І коли мені люди починають задавати питання, дуже класна є така, знаєш, фраза ще з давніх давен, що зараз. Ой, я її забув, це якась там давньогрецька чи древньоримська. Чого вона стосується? Про що? Ну, що мені йдеться? Якщо не знаєш, то не говори, якщо говориш, то вже бери і роби. От, відповідно, коли мене там почитає, мене дуже люблять зачіпати політикою, знаєш, бо я ж ніби там якісь маю відношення до кварталу 95, до Зеленського, але я кажу, люди, ну, я не петраю в політиці, від слова взагалі. Бо коли, я дуже добре розумію, що для того, щоб ти в якійсь сфері був компетентний, ти маєш в ній розібратися. Для того, щоб розібратися, ти маєш якийсь певний час присвятити для того, щоб зрозуміти десь, ну, зайти туди і глибоко розібратися. А я не маю. Бо якщо я почну розбиратися там, то я запущу ті сфери, які є в мене. І для мене от оці сфери, якими я зайнятий, це там сім'я, якісь, я почав займатися стендапом, мене дуже цікавий такий гумористичний напрямок. Стендап, оці всі речі, вони переважують от оце, знаєш. І коли ти заходиш в інтернет, знаєш, от мене цей рік, для мене цей рік відкриття, бо українці експерти у всьому. При тому, експерти у всьому. І коли ти там заходиш до людини на сторінку, знаєш,
на людину, до людини на сторінку, а він там, ну, чувак просто п'є пиво там, і розказує, як всім жити. І ти думаєш, чоловіче, а коли в тебе є на той час? Ну, я працюю, я з дітьми, я там ще щось роблю, я не маю часу цим займатися. А люди, от, замість того, щоб щось робити, знаєш, і от в мене склався стереотип такого експерта, що це людина, яка здебільшого нічого не робить, нічого не продукує, навіть в себе на сторінці, в Фейсбуці, він нічого не пише, він просто перепощує, знаєш, от, впадляк навіть написати. От. А от на загальноукраїнському і світовому рівні він експерт, і я не хочу ставати тим експертом. Тому питання не боюсь ніяких, але здебільшого я кажу, я не знаю, тому що я в цій сфері не петрею. Я маю якусь свою думку на то, але я не вважаю, що вона якась об'єктивна, бо я не розібрався. Тобто до політики не дочетний в жодному випадку? Кликали в політику одразу питання? Було пару разів, але я сказав, що я розумію, що туди треба йти з якоюсь чіткою ціллю і чіткою метою. Напевно, відкинувши всі інші речі, бо це, як би це правильно сказати, ну, це сфера, яка тебе має повністю поглинути, і ти маєш це розуміти. А я до такого не готовий. Не готовий і не просто все відкинути, а й не готовий правильно побудувати команду, знаєш, тому що це, напевно, треба мати якісь комунікативні, якісь командобудівні навики, а в мене їх поки що ще немає. 100% за час карантину мали час написати якийсь сценарій. Окрім «Дорожчий хлопець». Ідей дуже багато, але треба якогось, знаєш, такого мотивуючого пенділя, мотивуючого копняка. Ми з хлопцями, у нас є команда «ВІП Тернопіль», це ще одна, напевно, дуже важлива перемога, що ми не розвалилися під час цього всього, щоб прям не всі не ринулися кудись. Ми так, не можна казати, що ми дуже були активними, але ми продовжували таке командне життя, хоч воно не було... Ні, не розбіглися. Хоч воно і не було таким публічним, але командні процеси в нас відбувалися. От. А стосовно сценарію, ми тут з хлопцями написали один сценарій і відправили на канал. І нам канал сказав, що він вже зняв пілотний випуск майже по такому сценарію, знаєш. Ну, от таке буває. І ми тоді плюнули і сказали, що все, поки що нічого не пишемо. Але інші галузі працюють. Бачив кліп від Вія Кипяток, я підписаний фанат. Так, ми написали знову ж таки пісня «Галя пиши листа до Миколая», знаєш. Вона намугикалася там буквально за 2 тижні до Миколая. І було розуміння, що якщо її не записати зараз, вона потім взагалі нікому не треба, бо це дуже така ситуативна пісня перед Миколаєм. Тому, а записувати ми її разом не могли, тому що там Віті, нашого Гевка, якісь свої були плани, Аркадій в Житомирі, а нас треба звести докупи, записати демо-версію. Через тиждень зібратися, записати. Ну, воно такий процес, тому я її так на швидку на коліні записав майже сам, і вона от вийшла. І я просто дивуюся, знаєш, тому що з одної сторони, якщо порівнювати з іншими нашими кліпами, то мало, але ну, там 105 тисяч набрала пісня переглядів на Ютубі. Це там, скажімо, як 7 невеличких жовкві, звідки я, через які я проїжджаю. Ну, це тішить. Часто збирається Тернопіль разом? Зараз частіше трошки. Частіше? Так. Є час? Є час, є можливість і є певна мета. Це банальне питання про заручник образу і тому подібне. Але був карантин, і я думаю, багато чого, можливо, вдалося зрозуміти. Все ж таки, образ в'ївся, чи він такий є, і не було ніякого образу надуманого? Він в'ївся, але є певна, є дуже різна категорія людей, які дивляться Таньку і Володьку. Угу. Якщо ти, ну ти ж про образ Володьки, правда? Так. Так, є дуже їх, там, знаєш, від і до. Є люди, які там вірять, що я чоловік Таньки, ми живемо десь під Тернополем в селі. От що це така історія взаправду, і це тішить, тому що, ну, напевно, ми добре все робимо і граємо, раз от люди думають, що це прям, що це ніби, ну, от, просто хтось взяв з камерою і зняв, і воно так є. От є від таких людей і до тих, які там слідкують за творчістю, які знають, що Тарас Станицький і Володька – це дуже різні люди, при тому, що в них є якась, є якісь схожі риси. От, і там просто треба розуміти, з якими людьми з того проміжку ти спілкуєшся. А від скільки часу прийшло від моменту першої появи на сцені КВНу ось образу Володьки і сьогодні? Скільки це? Приблизно. Сам Володька, він почався в 2012 році, тобто 8 років. Але він тоді був, він
почався, от, він не мав навіть назви, не мав імені цей Володька. Він просто, це я грав такою монокомандою, командою з одної людини. І потім, буквально там, через півроку, ми вже з ВІА Тернопіль разом почали виступати. Треба було придумати, для чого, ну, хто цей чоловік в команді, для чого він. І от ми придумали, що це буде хлопець танки, знаєш. Ну, але штука в тому, що там, 8 років тому я був трохи інший, я був схожий на хлопця, а зараз я вже сивобородий чувак, і багато питає, чого вони не одружуються, чого він так довго, чого вона його терпить, не знайде собі нормального мужика. То ми можемо говорити про продовження, що скоро Володько одружиться з Танькою? Поки що не знаю. Армія фанатів. Я згадував про те, що от коли дзвонив запрошував на ефір, та знову ж таки почув образ Володьки. Я думав, що це спеціально, але я тепер зрозумів, що це не спеціально. У мене вдома є автограф, який мені передали. Так. Так. За армію фанатів. Скільки є прихильників? Є від них якийсь фідбек такий? Прихильників дуже багато. Так. Тому що там я в інстаграм-сторінку почав вести буквально 3 роки тому. І я не дуже сильно її, знаєш, наповнюю. Та, тому що я був від соцмереж такий трошки віддалений. Я її не дуже там сильно наповнював. І при тому там в мене 215 тисяч підписників. На даний час. Це не ахти, але враховуючи, що я не живу таким активним життям в інстаграмі, надзвичайно активним. Може зараз на карантині чуть-чуть більше щось знімаю і розказую. Прихильників досить багато і фідбек він різний. Так. Знаєш, але як би це правильно сказати, ми вже досить довго на телевізорі і нам треба все одно чимось дивувати. А вже здивувати там за 8 сезонів, це стає кожного разу все важче і важче. Тому при тому, що люди дуже дивляться, от зараз на телеканалі ТЕТ перед Новим роком знову запустили. Це вже повтори, і при тому вони дуже добре набирають, люди пишуть, да, молодці, дякуємо, що ви є. От буквально сюди на зйомку я заходив, і панянка виходила і каже, о, дуже вас дякую, тому що ви знаєте, дуже вам дякую, тому що, знаєте, от оця вся ситуація з коронавірусом, зі всім, вона така трохи важка, каже, я приходжу додому, включаю ТЕТ, і от дивлюся ваші оці невеличкі фільми, і каже, і мені стає трошки легше. Тому багато хто нас звинувачує, що ну, воно може таке невисокоінтелектуальне, знаєш, невисокоінтелігентне, але я кажу, ми і не розраховуємо. Ми розраховуємо, що люди прийдуть додому, вони приходять з різним настроєм. Здебільшого ці люди, які приходять з роботи, вони там ну, проїхалися, давай в маршрутці, як мінімум туди і назад. Це вже психологічний удар для декого дав. Я часто їжджу в трамваях у Львові, теж воно таке, знаєш. Ти приходиш додому, і можливо тобі і не треба, тобі треба щось таке, щоб, знаєш, так, щоб ти трошки спустив пару. І от Танька і Володька, напевно, для того підходять ідеально. Я спочатку думав навпаки, що нема місця гумору, та, тому що серйозна тема коронавірус. Потім зрозумів, що прийшов тиждень часу, люди настільки втомилися, і особисто я вже шукав якісь комедії, я вже відключив повністю всі новини і тому подібне, тому це дійсно абсолютно в цьому праві. Також хотів запитати, які сцени давались найгірше, найважче, точніше, найгірше. От стоїть це такі сцени, які давались найгірше. Напевно, давалися не то, що найгірше, найважче. Ті сцени, коли ти вже там знімаєшся якийсь енний день. Знаєш, тому що коли ти заходиш тільки на зйомки, а в нас бувало, що в нас зйомки йшли місяць. Там 4 дні знімаємо, 1 день відпочиваємо. І коли ти в футболі є такий вираз наївся вже, знаєш, коли ти вже от, коли воно вже тобі отут стоїть, але ти розумієш, що глядач по той бік екрану, ну, він це відчуває. Він це бачить, якщо ти просто, ну от, знаєш. Тому от оця відповідальність перед тим, що треба робити добре свою роботу, бо от оці твої якісь, не то що змученості, а якісь такі, вже що от все, що воно вже ніби понакатані, воно не заканає. І от найважче було себе пересилювати в ті моменти, але ти розумів, що ти маєш робити добре, тому що це дивляться люди. І ну, не хочеться, щоб це була халтура. Не хочеш брати наставництво над якоюсь командою КВН або над якимось? На то треба час. Знаєш, ну, треба час і чітку мету. Тому що я дуже добре розумію, який я був студентом. І, ну, тобто, дітям пояснити якусь чітку мету, знаєш, що ми тут зібралися, треба вміти так само з ними правильно прокомунікувати, правильно розставити пріоритети, зробити, щоб це було не просто як робота, а це цікавість має бути. Найперше в дитини чи молодої людини.
Який улюблений сценарний образ? От взяти всю команду, так? Чий образ більше припадає до душі? А конкретніше? Ну от з ВІП Тернопіль. Так. Чий образ найбільше подобається? Чий образ найбільше подобається? Напевно, танки, бо ми з нею дуже такі протилежні люди, знаєш? От вона така холерична, я такий флегматичний. І я думаю, що успіх Таньки і Володьки – це, власне, от, стик оцих двох образів, знаєш? Той, ну, я кажу, я дуже люблю образ Володьки, тому що він дозволяє мені виявляти ті недоліки, яких я десь соромлюсь. Знаєш, ну, от лінь. От він лінивий, я теж лінивий, але треба десь це переборювати. А він може собі дозволити бути лінивим і не соромитися цього, знаєш. От, тому і Танька викриває ці от, недоліки. І, напевно, то мені дуже імпонує, що вони можуть співжити разом. І через Володьку я можу показати, що от я лінивий, але і водночас від сторони це ні, це Володька. Це він такий безалаберний, лінивий, знаєш, забудькуватий. Ми от бачимо зараз такий образ, та позитив, просто перепозитив і отримує масу приємних емоцій. Я знаю, що люди, коли приходять до мене, тут просто фонтанують. Вдома вони люблять помовчати, люблять тишу і спокій, тому що в них якийсь такий образ. Та? Коли вони говорять, спілкуються, вони віддають цього себе, потім приходять додому, тихо, та візьмуть собі чашечку кави, дивляться телевізор, хочуть просто помовчати. Я серед таких, бо деколи, я як творча людина, знаєш, в мене буває таке, що от в голові щось засяде, якийсь там невеличкий акордик чи невеличкий рядочок, чи якась там такий нарис майбутньої гумористичної якоїсь мініатюрки. І ти собі йдеш в голові, і в мене таке буває, що я нічого не помічаю. Просто йду по вулиці, і ти в голові, і потім людина: «Добрий день», і такий: «Добрий день». І ти не знаєш, як реагувати. Знаєш, бо якщо ти відреагуєш, відірвешся від того, то воно далі не піде, ти далі його не додумаєш. І от деколи люди мене таким бачать, думають, ну ніби ж здається, нормальний мужик по телевізору, а тут йде щось собі там. Або деколи я йду, знаєш, от, в мене був сольний концерт стендапу, а там я приблизно розказував годину. Годину ти маєш от, тримати людей якось увагу, тримати зал. І коли людина думає, що я просто йду по вулиці, деколи я йду і репетирую. Але це не видно. Я собі йду, щось бурмочу. І люди такі: «Ого, щось з ним не то». Та. Тобто творчі люди, вони мають такі побічні ефекти професії, і вони не завжди такі, якими ми здаємося на екрані. Важко писати стендап, оскільки я знаю багатьох людей, яким, по суті, не важко, але ти маєш написати жарти майже на годину часу, розіграти ці всі сценки, і це, як на мене, трошки інший профіль. Будь-яка робота важка, якщо її не любити. Угу. Знаєш, і якось себе не дисциплінувати. Бо таким класичним стендапом я почав займатися, ну, фактично, на карантині. Бо я там до карантину я виступав раз в півроку, а це таке, знаєш. А тут от я дуже люблю цей жанр, бо самі текстові жарти мене дуже пруть. Але я дуже добре розумію, що якби я не поставив собі ціль зробити отакий сольний концерт, і якщо б я не зрозумів, як до нього дійти, я собі поставив за ціль кожного тижня виступати і писати 10 хвилин свіжого матеріалу. І щоб не було відмазки. Тобто я виступав вівторок і казав: «Записуйте мене на середу». І далі вже плювати. Тобто ти записаний на середу, вже нема такого: «Вибачте, я не буду, бо я не встиг написати». Пиши. От коли хочеш, коли маєш час, коли не маєш часу, бери і пиши. І от оце, знаєш, от конкретно, що ти маєш написати, маєш, так би мовити, не опозоритися. Ну, чоловіче, ну ти там вже там 15 років в гуморі, ну давай, ну 10 хвилин напиши хоча б. Хай не буде всі 10 хвилин смішного, але хоча б 3-4. І от оця дисципліна, вона дозволила мати постійно весь матеріал, і ти був в тонусі. Знаєш, ти постійно був: «А, я маю написати, я маю», а потім десь перевірити, а потім одне, друге, третє. І, власне, от цей концерт, він став результатом тої роботи. Але кажу, без любові до того, що ти робиш, його важко робити. Бо ти такий: «А, ні, все, ні». Як написати жартів на годину? Пам'ятаю, що коли я там грав в кавені, ми брали листочки, писали персонаж, і що відбувається, якась дія. Це все мішали і діставали. Бачиш, є така дуже хороша приказка, яка каже: ти не можеш з'їсти слона цілого. Ти можеш його їсти по кусочку. Добре, по чуть-чуть, по 10 хвилин. По чуть-чуть. Нехай на цих 10 хвилин. Буває, що ти приходиш, починаєш писати: «Ой, все, класний жарт», і я його зараз напишеш. Ти пишеш цей жарт, а потім ступор. Що далі? Як написати, нехай на 10 хвилин жартів, якщо 15 років стажу, здається, що я вже про це жартував? Знову ж таки, не пиши 10 хвилин. Ну, якщо ти вівторок сказав, що в тебе виступ в середу,
Тобі кожен день треба написати по хвилині. Ось і все. Добре, але як написати новий свіжий жарт, якщо от 15 років досвіду? Так, світ міняється, чоловіче. Ну от ти маєш карантин. В мене там є два великі блоки про карантин. Цього ж не було. А все змінилося на карантині. То деякі чоловіки, які вели активний спосіб життя, так як я, стали домогосподарями. От тобі раз. Онлайн-курси на карантині. Все, що ти почав, закинув і не пройшов, знаєш. Люди, які сказали, от нарешті ми почнемо бігати на карантині. І де ці люди? Розумієш? Фітнес-зали, в яких ти казав з понеділка, а тепер ти маєш офіційну відмазку. Карантин, все. От, воно ж все міняється, воно все отаке. І є жарти актуальні, знаєш, отакі, які от ситуативні. Тобто він там актуальний місяць-два. От, скажімо, у мене був жарт про вибори, і все. Зараз ти ще згадай його, можливо, в людей ще якийсь відгук буде трошечки, але насправді це вже тема пройшла. Але є жарти от в сім'ї. І навіть якщо ти через рік будеш жартувати про якісь такі коронавірусні ситуації, знаєш, коли людина чи сім'я самоізольовані на квартирі, людей все одно воно буде мати відгук, тому що так було, і це, напевно, буде ще років 5, отаке, ну, така мінімальна вібрація від того, що було. От і все. Чи можна вважати жарт вдалим, якщо ти жартуєш над людиною, і вона з нього щиро сміється? Чи навпаки, як це? От, зрозуміти, що жарт правильний, особливо, якщо ти над людиною жартуєш. Бо зараз це в стендапі. Мені подобається образ Володьки, тому що йому багато чого пробачається. Знаєш, тобто він щось може сказати, і люди такі, та що від нього цей? Я стараюся, якщо я от не в образі, а як Тарас, з інших людей не жартувати, тому що, по-перше, і люди бувають різні. Можна пожартувати з людини, яку ти знаєш, і яка правильно сприйме цей жарт. Ну, для мене це напевно, найкраще. А отак дуже важко, тому що, ну, мені, наприклад, особисто важко. Які жарти заходять в публіці з власного архіву? Є такі якісь? Ну, про що вони, принаймні? Найперше, якщо ми говоримо про стендап, так, про стендап як гумор, то в стендапі дуже важливо не брехати. Я це пояснюю, скажімо, від мене би дуже неприродно звучав жарт, що я там десь в барі підійшов і почав залишатися до дівчини, тому що я не пам'ятаю, коли я останній раз був в нічному клубі. Розумієш? От, і це буде відчуватися. От це. Коли я розказую про дітей, про жінку, про корон, і ти про це розказуєш щиро, тому що ти хоча б і придумав жарт, але ти його коли ти його пережив, розказуючи, ти вже дуже в темі, і ти це можеш говорити щиро. От це найперше, що заходить, це щирість. Тому що, знаєш, буває, розказує студент про Lamborghini Diablo. Угу. Ну, от що ти можеш знати про Lamborghini Diablo? Єдине, що ти можеш робити, це от сфоткатися десь в центрі Львова біля нього. Хоча, дуже класно був, є дуже багато людей, які не можуть про це розказати. А є людина, яка сказала, що, який розказував, що він фоткався біля Lamborghini Diablo, і в процесі зйомки сторіз вийшов власник машини, сказав, ти чого там стоїш, ну пішов звідси. Оце смішно, знаєш. Але, кажу, дуже, дуже сильно, як ти кажеш, заходять публіці. Це то, що ти пережив, або це, про що ти розказуєш, щиро чи дотичний до того. І коли людина себе пізнає в цій сценці. Або правда? Пізнає, або просто ти показуєш їй ситуацію, але з іншої сторони, з якої вона на неї не дивилася. Вона така, о, можна було на це подивитися з цієї сторони. Стендап можна якось виокремити? З-поміж написання там пісень, скажімо. Звичайно, це зовсім інший вид гумору, напевно. Це той, коли ти не можеш сказати, що не можеш... Не можеш собі запланувати, що якщо там якийсь жарт твій не зайде, то наступна мініатюра, яку показує команда, вона точно зайде, бо вона всюди заходила. Тут ні, тут ти спілкуєшся з залом, ти маєш якось його тримати, знаєш. Тобто не можна розказувати людям щось, дивлячись в підлогу, тому що ти розказуєш в підлозі. Ти маєш мати якийсь такий візуальний контакт з аудиторією, і ти маєш розказувати то, що... Ну, я завжди кажу, от є, знаєш, дві сфери. Одній ти, одній глядач, а ти маєш розказувати щось посереднє про перетин цих сфер. Щось таке, що і цікаво тобі, і буде цікаво їм. Що ж, дякую. На завершення програми є прекрасна можливість привітати людей з прийдешніми святами. З прийдешніми і з тими, які ми святкували. Знаєш, ну кажуть, від Романа до Йордана. Український Рамадан. В Україні Рамадан. Ніхто не святкує, принаймні на Західній Україні. От. І оця фраза, яка в нас є на футболках, після свят, вона дуже пасує. Хоча вона пасує цілий рік для українців, тому що добрий, нормальний, порядний галичанин знайде причину не працювати. Але тим не менше, хочеться, щоб оцей 2020 рік став нам таким уроком, що все в світі дуже змінне, все в світі дуже плинне.
І що не треба відкладати аж сильно далеко ті мрії і цілі, які ми хочемо зробити. Треба робити це вже і зараз, бо не знати, яким буде наступний рік. Хочеться, щоб у 2021 році побільше українців реалізували себе, реалізували всі свої мрії і при тому залишилися і були здоровими. Тарас Тодницький, актор та сценарист. Дякую.